Сьогодні ми відкриваємо площу. От, ви бачите оновлену площу. От, щодо строків, дотримуюся строків. Якщо є відхилення, то вони в межах розумного. Тобто, принаймні, за таке відхилення ми будь-які претензії підряднику пред'явити не можемо. І ці відхилення, незначні відхилення, пов'язані з об'єктивними причинами. От, ну, тобто, з такими роботами, які не були передбачені в проєкті з самого початку. Як завжди, будуть на розтяжках святкові ілюмінації, тобто, як було і в минулі роки. Ну, щодо освітлення, ви бачите, під опори є місце. От, сподіваємось, що в цьому році ми вже будемо бачити ці опори. Сподіваємось. Але знову ж таки, це від багатьох чинників залежить і будемо дивитися. Поки що проїзду не буде по вулиці Михайлівській, оскільки ходити по плитці можна, але для автомобілів вона має вистоятись. В подальшому, як ми вже говорили, будуть встановлені болорди автоматичні, болорди механічні і гранітні напівсфери. Ось. Ну, там от ви можете вже бачити заготовку під автоматичні болорди. Вони будуть встановлені, як тільки підрядник по тротуарам зробить стик, і відразу вони негайно будуть встановлені. Тобто, я думаю, що це відбудеться через 2 тижні. Але знову ж таки, ми прив'язуємося до підрядника, який робить реконструкцію тротуарів. Тобто підрядник, який робить Михайловську, він свою роботу вже зробив. Тобто ми чекаємо всі стики і одразу встановлюємо болоти. Так само на Скаруського і Лядашинського.